Хто купує американські прапори вранні, як політична агітація шкодить довкіллю та що буде в меню зірок на церемонії вручення Оскара? Про це та інше далі в нашому огляді. Біля маєтку Трампа у Флориді поліція відкрила вогонь по підозрілій автівці. Машина проскочила два контрольно-пропускні пункти біля вілли президента Сполучених Штатів. Перед тим 30-річна водійка танцювала на даху свого авто, чим привернула увагу поліції. Коли ж побачила копа, заскочила в кабіну і газонула. Машину порушниці виявили біля мотелю. Там і затримали дамочку, що називалася професійною оперною співачкою, а також її супутницю. Цей інцидент з тероризмом поліція не пов'язує. Китайські виробники захисних масок працюють у посиленому режимі. У кілька змін та понаднормово шиють тканинні пов'язки для убезпечення від смертельного коронавірусу. Таку продукцію в аптеках розхапали іще в перші дні після оголошення про епідемію. Тож уряд попросив підприємців підналягти. Гаряча пора і в європейських виробників. За підрахунками чеських експертів, за останній тиждень попит на маски та респіратори в світі зріс на 57%. Станом на сьогодні від нового типу коронавірусу у Китаї загинуло 259 людей. Також підтверджено майже 11,5 тисяч випадків інфікування. Бізнес на ненависті. В Ірані процвітає фабрика, що випускає прапори США, Ізраїлю та Великої Британії. Їх купують для привселюдного спалювання на численних антизахідних акціях в країні. Підприємство працює в місті Гомейн. У найзавантаженіші періоди воно виготовляє близько 2 тисяч американських та ізраїльських прапорів на місяць. Неекологічна політагітація. Напередодні місцевих виборів столицю Бангладеш, Даку, заполонили заламіновані чорно-білі плакати від кандидатів. Загалом на вулицях азійського мегаполісу їх нарахували понад 304 мільйони. Екологи кажуть, це величезна шкода довкіллю. Заламінований папір розкладається в землі 400 років, а спалення спричинить значний викид шкідливих речовин у повітря в одному з найбрудніших міст у світі. Суд країни заборонив використання таких агітматеріалів, однак це не зупинило кандидатів. Майже все меню на бенкеті премії «Оскар» буде веганським. 70% страв для зіркових гостей 72-ї церемонії будуть суто рослинного походження, решта – вегетаріанські, а також рибні та м'ясні. Таке рішення організатори ухвалили задля підтримки планети шляхом поступового скорочення вуглецевого сліду. Ініціатива належить номінанту на «Оскар» і виконавцю головної ролі фільму «Джокер» Хоакіну Феніксу. Актор є завзятим захисником прав тварин. Золоті статуетки від Академії кіномистецтв роздадуть 9 лютого.